не піду. Скільки? Скільки? Все СМІ, так? А я не знаю. Так? Вискочили всі, що там було, і в парадах, як його не вбило, я не знаю, там вікна летіли. Ну, бочка впала, не знаю, чим пробило бензобакс там. Просто життя якесь. Не зрозуміла, що це. Прикрилася, в мене була кружка з чаєм. Вона в мене вилетіла, розбилася. Я не зрозуміла, що відбувається. Ужас. Я не зрозуміла, просто посмігав. Ну, одного цілого вікна. Слава Богу, що ми тут живемо. Ну, горіло, так. Да. В квартирі не було чути, а коли двері відкрила в парадне, то дуже був різкий неприємний запах. Я не знаю, я збігався. Давайте всех. Давайте. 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 Давайте.